Головним питанням останньої сесії обласної ради став звіт її голови. Промова тривала майже годину і торкалася практично всіх аспектів роботи представницького органу влади. За словами Геннадія Михайленка, найбільш напружено та ефективно облрада працювала за такими напрямками, як агропромисловий комплекс, соціальна сфера, промисловість, житлово-комунальне та дорожнє господарство. Вищий представницький орган області працював стабільно і послідовно, єдиною командою, забезпечуючи розвиток регіону, розв'язуючи поточні питання життя територіальних громад, не перетворюючись на арену політичного протистояння. Ми намагались виконувати доручення президента України Віктора Януковича, який ставив завдання продовжувати модернізацію країни за всіма напрямками. Майже всі депутати із головою облради погодилися, та мала місце і критика. Наприклад, голова фракції «Батьківщина» зазначив, що не почув під час промови жодного проблемного питання, яких, за його словами, вистачає. Складається враження, що голова обласної ради і сам звіт – це виступ перед інвесторами або виступ перед дипломатичним корпусом. Але на самом деле ситуація дуже складна в Сумській області. Сумська область займає 26-те, останнє місце в рейтингу Кабінету міністрів. Це дуже такий тривожний дзвіночок. Оцим самим звітом ми заколихуємо проблеми. Якщо приїде додому, значить, керівник району міста, він каже, слухайте, у нас все ж хорошо, у нас все добре, я не буду працювати, я буду свої питання вирішувати. Досвідчений управлінець Анатолій Єпіфанов зазначив, що діючий склад обласної ради – перший і поки що єдиний, який вміє ефективно використовувати бюджетні кошти. Було направлено за ці три роки практично великі, великі суми грошей на соціальні питання. Це і театр Щепкіна, і ТЮЗ, і лікарні в районах. І це змістовна робота, яка зроблена за ці три роки. Тому що практично до цього воно нічого не робилось. Театр, який я колись побудував, вже розвалювався. ТЮЗ, тим більше ми знаємо, який в якому стані він був. В той же час Анатолій Єпіфанов зазначає, що владі на місцях зараз набагато складніше вести ефективну фінансову та кадрову політику. А все через надмірну централізацію управлінських функцій у Києві. Я можу сказати, що коли я працював, в мене прав більше було. І фінансових можливостей, не то, що не заробляв, ми заробляли. У нас були внебюджетні фонди, які ми доповнюємо. До цього внебюджетного фонду не мав права ніхто, централізований орган, дійти. І ми вирішили за счет цього багато-багато питань, які не були, таки не заложені були у бюджеті. Я думаю, що рано чи пізно цьому вернуться питанню і прав більше місцевим органам надавати. Витративши ще з півгодини на обговорення звіту та запитання до голови обласної ради, депутати перейшли до розгляду поточних питань. Зокрема, внесення змін до бюджету, програми надання медичної допомоги, економічного та соціального розвитку регіону. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.